приводу рішення суду не на користь Лілії Неофітної висловилися її однопартійці з ВО «Батьківщина». Кажуть, не вірять у звинувачення, які їй закидають. Ці всі процеси судові, вони нагадують, дуже сильно нагадують процеси, коли під час правління Януковича судили патріотів, там судили громадських активістів і просто неугодних людей. По суті, справа абсурдна. Так? І прокуратура, знову ж таки, як заявляє адвокат, прокуратура говорить про те, що от вона там ніби когось там доводила до якогось стану. В лікарні справді там більше 400 пацієнтів. Як вона може там спеціально когось там заводити в певні палати, які там нібито не мали опалення?